а мене не вийде. Це виходить тільки ванна лев. Ну, здається так. Вкуси мене за шорти. Ха-ха-ха. Вкуси мене за шорти. Вкуси мене за шорти. Це перегляд Сімпсонів, благодійний перегляд. Ми збираємо кошти для Ани Лев, для її лікування. Вона потрапила в лікарню, і ми хочемо таким чином допомогти Ані одужати. Анна Левченко приїжджала до нас в Луцьк на початку жовтня минулого року, 2016-го, на анімаційний фестиваль «Задзеркалля», який організовувала наша громадська організація «Імаго». Вона викладала майстер-клас з Академії голосу. Вона навчала охочих, які прийшли на цей майстер-клас, як правильно дихати, щоб їх чули, щоб була краща подача звуку, і взагалі розказувала про всі тонкощі володіння голосом. Зараз клас вам можна. Ми даруємо вам чарівний сміх, одужуйте!